Війна, заручники, протести. В Ізраїлі вирують мітинги. В облозі Кнесет. Активісти зібрали чотириденний мітинг. Наймасштабніший з жовтня, коли в Україні було запроваджено воєнний стан через атаку Хамас. Вимагають відставки уряду, дочасних виборів та справедливого рекрутингу у військо. Як раптом повстали ортодоксальні євреї, які не хочуть служити в армії? Як минув другий день протестів, розкажуть наші кореспонденти. Таким запалом ортодоксальні євреї вийшли боронити своє право не боронити батьківщину у лавах ізраїльської армії. З гаслами «Помремо, але до війська не підемо» вони заблокували шосе. Від понеділка в країні набула чинності норма, яка прибирає виключення призову для членів релігійної громади. Справедливість щодо рекрутингу до ЦАХАЛ – одна з вимог мітингарів, що продовжують свій чотириденний протест під парламентом та урядовими будівлями. Ми тут, щоб сказати, ми більше не будемо цього терпіти. Ми вимагаємо від усієї ультраортодоксальної громади залучення до ЦАХАЛу. Ми на війні, нам потрібен кожен солдат. І часи відмови від відповідальності минули. У неділю протестувальники, які вимагають відставки уряду, розбили велетенське наметове містечко перед парламентом та зібрали багатотисячний мітинг. У понеділок у середмісті Тель-Авіва знову було велелюдно. Люди невдоволені тим, як просувається воєнна операція в Газі та звільнення заручників. Хамас їх отримує ще з жовтня і винуватять в цьому Нетаньягу та його міністрів. Їх не хвилює те, що відбувається в країні з людьми. Вони стурбовані тим, щоб зберегти свою посаду в уряді. Вони працюють на себе, а не на людей. Я хочу виборів. Нам потрібно змусити людей обрати нове керівництво цієї країни. Ми не можемо продовжувати той шлях, яким ідемо. Очевидно, все, що рухає Нетаньяго, це його власна диктатура. Протестувальників підтримують родичі утримуваних Хамасом заручників. Люди вважають, що уряд мав би піти на угоду з палестинським угрупованням, аби звільнити 130 бранців. Тим часом ізраїльська авіація завдала удару по консульству Ірану в Дамаску. Унаслідок атаки знищено 6 високопоставлених командирів іранського корпусу вартових Ісламської революції, які підтримують Хамас. Окрім того, ізраїльські військові завершили бойову операцію у шпиталі Аль-Шифа в Газі. За 2 тижні у найбільшому медичному комплексі анклаву за підозрою у причетності до терору затримано близько 900 людей. Понад 200 терористів убиті. В офісі Нетаньяго операцію назвали зразковою. Захоплення Аль-Шифи терористами та подальшу операцію очищення лікарні від терористів вивчатимуть майбутні покоління військових стратегів, як золотий стандарт міської війни. Шифа стала головним терористичним командним центром Хамасу. Раптова дія наших сил була точною та оперативною. Прем'єр-міністр країни Бін'ямін Нетаньягу нині перебуває у лікарні. У понеділок йому видалили грижу. Операція під загальним наркозом не завадила очільникові уряду протиснути у Кнесеті закон, що дозволить закрити редакцію катарського телеканалу «Аль-Джазіра». Це стало відповіддю на викриття зв'язків одного з журналістів із Хамасом. Хоча критики прем'єра вбачають у цьому наступ на свободу слова. Анна Басова, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».